Точність, вічливість королев. А наші королеви дуже точні і дуже вічливі. Привіт! Куди ви, красотки, сьогодні зібралися? Ми зібралися у бібліотеку. Хочемо привітати наших друзів з цим святом, побажати їм всього найкращого. Ой, це наші друзі, Зелена бібліотека, де знаходяться наші картини на постійній експозиції. Ура, ура, йдемо вітати. Так, так. Завтра день бібліотек. В бібліотеці знаходиться виставка, експозиція моїх картин. Бачите, такою українською патріотичною тематикою. Було відкриття декілька тижнів тому. Місяць, так, тому? Так. Так, запрошуємо. Вхід вільний. Так. Ми раді, що у вас свято, і у вас свято. Ви молодці, там постійно на Фейсбуці, Ютуб зробили. Це Марійчанка, мої молодці. Я ще вас. Може, якщо ви не проти. В одну серію хотіти. Ми такі, це у нас. Люди публічні. Сидимо, а то холодно. Вітаємо наших дорогих колег і товаришок з нашої Зеленої бібліотеки з наступаючим святом. Дякуємо, а ми дуже дякуємо за це. Хай будуть повні книгарні людей, читачів, і наша молодь розвивається. Так, добре. Пані Ірині дякуємо. Так це пані Інні дякуємо. І пані Марині дякуємо. Нічого собі, дякуємо. Прийшли вас привітати. І, звичайно, ви в бібліотеці, тому, звичайно, вам книжечки для натхнення на книгу. Я думаю, що художниці люблять вірші. Дуже люблю. Марину. Дякую. Такі маленькі сувенірчики. Світлана Лісовська. Дуже приємно. Давайте ми... Якось так, може, по-людськи стане. А ми від нас солодкі, як підсолодити життя. Домашні ідеї метро. Домашні сумщини. Що там з настоянкою? Настоюється, дослідується. Нам на згадку теж. Хочеш, щоб Іночка нам розповіла про свою таку шедевральну роботу. Іночка, будь ласка. Це робота вишита хрестиком. Вона була куплена, схема, давно, десь в 11-му році. Але перший хрестик я вишила в перший день війни, коли Росія в 2014 році ввела війська. В березні 2014 року. Ця картина символізує захист України. Гетьман український благословляє на ратний подвиг воїна. Це копія роботи відомого українського художника, на жаль, прізвище зараз не згадаю, покладена на схему, на хрестик. Дуже красиво і символічно. Так, дівчата, ну це експозиція Ірочки нашої, художниці української, Сайбель. І Інна, скажи, яка твоя з цих улюблених картин? Я вражена, я люблю тут все. І поле, і небо українське, ці чорнобривчики на вишиваночці, а оці ягідки, сонечки на такому полотні в золотій окантовці. Це абсолютно шикардосна робота. Потрясающе. А і заглавна картина цієї виставки, що відкривали, «Поляниця-полуниця». «Поляниця-полуниця». Да. Екзамен для російськомовних. Вимовить тільки українець. А українська ніч. Аж прямо на серці тепліє, як дивишся. Це наші традиції. І поле, і вітряк. Іра дуже гарно передає натуру, природу, фрукти, овочі, квіти нашої України. Це наш. Ірочка, прекрасна, да, робота. Милуємося постійно. Прекрасні роботи. В захваті. Таке треба мати вдома. Біля обіднього стола. Вранці пити каву і любуватись на ці картини.